річний ювілей відзначила довгожителька Сміли Тамара Іванівна Гаєнко. Жити сюди разом з родиною вона переїхала у далекому 1944-му. Нині відому майстриню, вишивки котрої прикрашають музеї, освітні заклади не лише міста та області, дуже шанують і поважають. Тож 23 серпня привітати Тамару Гаєнко з поважним ювілеєм прийшло чимало смілян. Добрий день! Добрий день! Свято! Добрий день! Бачите, скільки людей прийшло? Та мало. Як же мало? Нічого собі мало. А ми думали, що лишні. Я просила всіх прийти. Так, Тамара Іванівна, спасибо вам за ту роботу, яку ви проводили з молоддю по вихованню підростаючого покоління. Ваші виступи в школах уже не одне покоління пам'ятають ваші зустрічі, ваші розумні, напутствені, такі добрі поради. Все, і вишивки ваші знає вся Україна, і за межами України ваші вишивки знають, і на фронті ваші вишивки є на Донбасі. Так що низький вам уклін, Тамара Івановна. Ви така людина, що вам треба, вас треба ставити приклад, вам і треба пишатися, і низький вам уклін від всіх наших жінок. Ми беремо з вас приклад. І вам я бажаю міцного-міцного здоров'я, спасибо. Щоб ми ще прийшли до вас не один раз. О, так, і оце так, вам спасибо. Квіти, дайте я вас розцілую. О. Ой, міцного здоров'я вам. Щоб ви були здорові, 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 і ще довго жили, щоб ви ще не один раз до вас прийшли, а ви поставили планку 150 років, ви повинні прожити. От це так. Приходьте всі так. Ворота відкриті. Ми знаємо, що у вас ворота відкриті. Ми вам низько вклоняємося за вашу, за ваше добре, щире серце. Спасибі. Щирі слова вітань, дарунки і квіти цього дня адресували ювілярці. Перший заступник міського голови Сміли Олексій Гончаренко виконав почесну місію, вручивши Тамарі Гаєнко відзнаку виконавчого комітету Смілянської міської ради – медаль за особистий внесок у розвиток міста. Донька Ірина пригадує, мама невтомно увесь вік тяжко працювала. Вона все время работала, з нами більше була її мама, бабушка. От, тому що, ну, ті такі времена були, то вона, то партійні ті школи, то всякі, ті самі... занятия, все время что-то в городе надо было делать. Папа восстанавливал электростанцию, первую, как говорится, лампочку зажгли после войны. Она работала в карточном бюро, потом в карторгоделе проработала 19 лет. Когда было сокращение этих совнархозов, то отдел сократили, и она пошла работать на хлебзавод. А ще розповідає пані Ірина, Тамара Іванівна була надзвичайно залюблена у квіти і українську вишивку. Вот это дорожки были все в георгинах, 260 сортов георгин. Папа с ней, они ездили в Подмосковье, там были эти селекционеры, оттуда они привозили эти георгины. Она организовала первую выставку цветов в Смеле. Есть отзывы, там и Краснодарский край, и Владивосток, все это есть, сохранилось. Вот, так что она все время эти выставки и вышивала. Вот вышивала, это в нее видно с детства, и бабушка вышивала, и она вышивала. Роздарила все, она ничего не сохранила. Ну, такой человек общественный. Потому что она энергичная очень, конечно, но командир по жизни. Вот как она сказала, так надо делать. Вот такой командный состав. Она очень справедливая была, честная. Я говорила, мы и брат уже, которого нет, и тот говорил, мам, если бы все были коммунисты такие, как ты, мы давно бы жили при коммунизме, конечно. Не дай Бог, чтобы что-нибудь это там во дворе, куда там. Незважаючи на поважний вік, Тамара Іванівна Гаєнко має гарну пам'ять. З гордістю пригадує і розповідає про головні події у своєму житті. Я от это спрашивала, от прийдуть всі гості, тебя спросять, коли ти пішла в школу? В 27-му году, чітко відповідає. Ірина Борисівна каже, що для неї досі вимовляти слово «мама» – це щастя, яке, на жаль, пізнати може далеко не кожен. Понимаете, 80 лет називати, що в тебе є мама, слово «мама» – це рідко, мабуть, кому-то таке, як говориться, достається в житті, тому що втрачають маму пораньше і все, і тому це щастя для нас. Кожен рік, хто може, приїжджає. І Санкт-Петербург, і Воронеж, всі збираємося, всі от дзвонять сьогодні, всі їй передають привіт, всі з Києва. Ну, в общем, всі її люблять, всі її уважають.